Пане Вікторе, не так багато часу залишається. Щодо закону про олігархів, це ж теж та ж турбує суспільство. Отже, Корнієнко Олександр, голова партії, говорить про те, що до реєстру олігархів може потрапити 5 чинних народних депутатів. Слухайте, а якщо депутати стануть нас олігархами, то за цим законом їх виганять з парламенту? Чи для них інший закон будуть розробляти? А чому тоді про них взагалі почали розмовляти? Що там передбачається, що народні депутати, олігархи не можуть бути народними депутатами? А що, можуть? У нас навіть народні депутати не мають права мати бізнес свій, чи ні? Ну, у нас Петро Олексійович Порошенко мають право мати бізнес, вони просто не мають права входити в керівні органи свого бізнесу, це інше. А бути власниками бізнесу абсолютно мають. Будь-який депутат може бути власником бізнесу будь-якого. У нас там, по-моєму, 99% це власників. Абсолютно. Так. Власниками бізнесу можуть. Вони не можуть входити і отримувати гроші, і не можуть входити в керівні органи своїх бізнесів. Оце обмеження. Як же вони не можуть отримувати гроші, чи якщо це їх власність? А от тут така суд не можуть отримати як зарплату, як керівник. А як прибуток можуть? Це ж просто якийсь обман суцільний. Ну чому це обман? Це в принципі замилювання. В принципі, око замилювання, да. В принципі, по великому рахунку, було би добре, коли б всі передавали в якісь трасти сліпі, як це робиться на Заході. Ну, нас просто-напросто і це навіть знівелювали, да? Тому що Петро Олексійович передав траст, потім ніхто не знав, хоча дуже класний траст, там Рошельдівський траст, це дуже хороший траст, сліпий, однозначно хороший, але сліпий? Все одно ж їм. Угу. Ні, ну це правда. Ну правда, ну я ж кажу, сліпий траст. Це абсолютно правда. І така ситуація, що це повинно би бути так, що відділити від бізнесу, від політики – це одна з завдань, яке ставила перед собою перша українська помаранчева революція. Ну, от бачите, до сьогоднішнього дня ніхто нічого від бізнес від політики не відділив. Чому почали говорити про нардепів? Мало тих прізвищ, які називалися в розрізі наших великих бізнесменів? Він же нічого не дає. Чи це не з чим пов'язано? Ну, слухайте, ну це ж декларація, це ж не закон. Це просто-напросто декларація політична. Я розумію, але депутати вже бояться? А чого боятися? Це може бути елементом тиску. А чого боятися? Ну, дивіться, якщо боятися всього там тиску, включаються в список, ну, чудово. Ну, були в списку Forbes, зараз стало ще в списку тут. От, в списку, там, не знаю, олігархів. Ну і слава Богу, що стали вони. Ні, я не кажу, що це зовсім для них нічого. Це погано для них. Тому що якщо в них є бізнеси, якщо ці бізнеси беруть участь там на закордонних біржах, на якихось там, да, то в принципі, по великому рахунку, до того будуть дуже і акції торгуються на закордонних біржах, то до цього, звісно, будуть прискіпливо становитися закордонні партнери. І це може впливати на бізнес. І як форма тиску, це абсолютно може бути. Ну, бачите, як... Але я хотів би повернутися до Джапарової. На жаль, розумієте? Нема часу вже на ви не зараз нас. Я Джапаровій хотів би сказати, що я підтримую це міністерство більше за все. Знаєте, їм так складно після заяви Арестовича, Арахамії. Їм так складно потім це вирулювати, що я знімаю перед ними шляпу.